У нас есть два клоуна. Вот это один из. Ну я ж его не выбирал. Батюшка подъезжает под церковь на Лексусе. Я ж в тебя верил, как ты мог. Это цирк. Как по мне, это реально цирк. Кожне слово витягує. Це я. А це пам'ятник свині. Цього разу іду до піцерії, де і працюють, і відпочивають ветерани. Доброго дня. Паш. Ага, дякую. Я вам дам поспілкуватися з піцейолою, з деякими офіціантами, якщо бажаєте. Mm-hmm. Ну і може я, якщо також бажаю. Порошенко, Тимошенко, Зеленський, Ляшко, Бойко. Бажаю щось веселого. Ляшко про економіку. А він щось знає про економіку? Перемога Ляшка – це перемога кожного українця. Я не дам убивати. Ні собак, ні котів нікого вбивати не буде. Так от людям буде робота і зарплата, а собачкам будуть притулки. Розповідь про економіку, але я більше почув за живність. За тваринок, за собак, за свиней, за поросят. Яка у нього аудиторія? Для кого він працює? Хто? На тварин. На поросят. На поросят. На свиней. А можна про війну? Я хочу подивитися, що він каже про війну. Для того, щоб зупинити агресію, треба єдність. І треба розуміти одне – сильними треба бути. Але не може бути діалога під дулами автоматів. Тут повинна бути відповідь. Відповідь жорстка, тверда, рішуча. Ці теми набагато складніше, ніж просто агресивна відповідь. Я людина, яка перебувала там 4 роки, відслужив контракт. Мені здається, що тільки військовим шляхом це не вирішити. Вести смертну кару за корупцію. За державну зраду. Як по мені, це реальний цирк. У нас є два клоуни. Ось це один із. Тобто він говорить много, але не по суті. Давайте Зеленського. Пішов цирк, так давайте всі клоуни. Я клоун, і я їм дуже горжусь. Добрий ранок всім. Як стати політиком, при цьому залишитись людиною справжньою? Влог «Зе». Президент. Почистим страну, почнемо зі снігу. Вмітить на посаду главного по ЖЕКу. Типа молодець, з нього виходить. Політик, серйозно. Один і той же самий охранник, що у Коломойського, що у нього. Ну, по-моєму, він спалився. Перший шаг – прекратити стрільбу і розвивати свою страну. Хоч чортом лисим готов договоритися, лиш би не умирав ні один чоловік. Війна закінчується розговором, але вот. Не рішається розговором. Yeah. Якщо в нас будуть стріляти, а ми будемо діалогом відповідати, то теж не правильно. Нас тупо вб'ють, реально вб'ють. У мене отец був на війні, я прекрасно розумію, що це. Бойко. Це не повинно бути на услуги енергетичні доступні. Однозначно буде взят курс на відновлення економіки. Тарифи, кредити, допомога. І вони всі на це сідали. А дійсні які? Дійсні ні. Поки вони депутати, вони нічого не робили. А як тільки вони стануть президентом, вони обіцяють там золоті гори. Ну, це смішно. Проводьте прямі переговори з непризнаними республіками, з Російською Федерацією. Як тільки ми ведемо переговори з терористами, з недореспубліками, значить ми їх признаємо. Якщо вести якісь переговори і договори підписувати, то напряму з Росією. Хто далі? Тимошенко чи Порошенко? Тимошенко. Газова лідія. Ціна на український газ для людей буде знижена вдвічі. 4 рази, в 6 разів дешевше. Повністю безкоштовно. Вона вже знайшла дно політичне. Вона на ньому. Заберіг у бабушки паспорт перед виборами. Забрав паспорт і принес своїй бабушці 5 кілограмів гречки. І все. І бабушка довольна. І вона не голосує за Юлю. Розпочати переведення всієї системи управління на технологію блокчейн. Нам треба створити національну інноваційну екосистему. Ніякий умний молодий чоловік ніколи не поведеться на цю єресь. Ми збільшимо реальний обсяг фінансування наших збройних сил. Тебе ніхто денег не дасть. У тебе скучне лицо. Тебе ніхто денег не дасть. Вона кожне слово витягує. Красиво все зроблено, реально красиво. У вас 4 ні. Юля, пока. Кандидат Петро Порошенко. Питання Томосу та автокефалії виходить далеко за межі церковного життя. Раз запіарив, хватить. Геть від Москви! Даєш Європу! Петр Олексійович, скажіть, коли з корупцією будете боротися? Москальські такі провокатори, вони нас тут намагаються зараз розколоти. Молимося за Україну. Ну от зараз що це було? Как он отвечает людям? Вот просто иногда вот так вот берешь за голову и думаешь, ну как? Я ж в тебя верил, как ты мог? Присмотришь на это все? И кому верить? Кого выбирать? Ну это такой цирк, вот передвыборчая гонка. Сам IT-сектор.
може допомогти Україні збільшити час середнього креативного класу. У 2024 році ми подамо заявку на вступ до Євросоюзу. Он для армії зробив дійсно багато. Но от какая-то неоднозначность. От... Реально із худшого ми вибрали лучше. Порошенко, я считаю, вот у меня... Президент, но хотелось бы лучше.